Вітаю! З вами телеканал «Відкритий». Як завжди, о цій порі новини. Гарного дня та позитивних думок вам бажають Валерія Майна та суддоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події понеділка та вихідних дивіться просто зараз. Мінус 6 мільйонів за найближчі 30 років. До середини 21-го століття українців залишиться 35 мільйонів замість 41-го. Такі дані оприлюднили аналітики Організації Об'єднаних Націй. Населення України може скоротитися передусім через низьку народжуваність. На це впливає поганий рівень достатку, а також відсутність можливостей у жінок поєднувати кар'єру та догляд за дітьми. Позначається на чисельності українців і високий рівень смертності та ріст зовнішньої міграції. Крім того, йдеться в доповіді ООН, населення України стрімко старішає. Ми маємо один з найбільших високих показників у Європі. Більш як п'ята частина українців – плюс 60. Це причина зростання видатків на охорону здоров'я та виплату пенсій, що навантажує державний бюджет, повідомили в ООН. Вже втретє за рік розмір прожиткового мінімуму, від якого залежать чимало соціальних виплат, у тому числі пенсії та допомога на дітей, з 1 грудня зросте і становитиме 2393 гривні. Для різних груп населення цей мінімум різнитиметься. Для дітей до 6 років – це 2100 гривень, для дітей від 6 до 8 років – 2618 гривень. Для працездатних громадян – 2480 гривень, для непрацездатних – майже 2000. Окрім цього, очікується другий етап збільшення мінімальної зарплати, пенсії і виплат безробітним. Зміна місця проживання онлайн. Така послуга з 1 грудня запрацює в застосунку «Дія». Про це повідомив глава Міністерства цифрової трансформації України Михайло Федоров. Послугу надаватимуть за один робочий день без відвідування трьох установ, 30 днів очікування та папірців. Українцям більше не потрібно буде їхати до свого рідного міста, навіть якщо людина хоче там зареєструватися. А чоловікам не доведеться ходити до військкомату, щоб знятися або стати на облік, поки сервіс працює в тестовому режимі. Бюджет участі «Діти» – такий проєкт започаткували в Кам'янському. З кожного району міста обрали по одній школі і запропонували старшокласникам подати власні пропозиції для покращення їхніх освітніх закладів. «Відкритий» підготував цикл сюжетів з кожної з трьох шкіл, які взяли участь у проєкті. Першою наші журналісти відвідали 37-му школу Кам'янського. Про її переможців – далі у сюжеті. Старшокласники 37-ї школи самотужки підготували 5 проєктів для бюджету участі. Для цього спочатку пройшли тренінги від Ради Європи, щоб навчитися розпоряджатися коштами, вміти знаходити потрібні товари. Найбільше голосів набрали дві дитячі пропозиції – створення шкільного радіо та облаштування зони відпочинку на подвір'ї школи. Зона відпочинку – це круто, тому що діти зможуть на перерві проводити більше часу, дихати свіжим повітрям. В зоні відпочинку будуть лавочки, фонтанчики, м'які крісла будуть і тенісний стіл. Аліса Біла – авторка переможного проєкту «Шкільне радіо». Каже, воно покликане і навчати, і розважати. Будуть передавати, по-перше, правила поведінки в коридорах, наприклад, ось як себе поводити, наприклад, при епідемії також правила повідомляти. Нам пропонували таку ідею вітати вчителів і дітей з днем народженням, наприклад. Ось. Також будуть музика, під яку будуть робити фізхвилинки. А Михайло Мільчевський разом з однокласниками пропонував ідею шкільної велосипедної парковки. Бо, каже, чимало учнів та й працівників школи їздять на велосипедах, а залишати двоколісні – ніде. Ми хотіли зробити з нашої школи європейську школу, як міні-Голландія. Вже зараз в Голландії дуже найпопулярний транспорт – це велосипеди, ведь вони екологічні. От тому і хотіли поставити велопарковку, щоб в нашому місті це чувствовалося. Проте проєкт велопарковки не набрав необхідну кількість голосів. Тож Михайло збирається подати ідею ще раз на наступних етапах бюджету участі. А вони будуть, говорить представниця департаменту економрозвитку Кам'янської міськради Людмила Гончаренко.
Загалом виділено 180 тисяч гривень, але я наголошую, що це поки що експериментально. Ми вирішили на кожну школу розподілити по 60 тисяч і відповідно в нас будуть профінансовані по 2 проекти переможці з кожного навчального закладу. Плануємо виділяти більше коштів вже в наступному році і я сподіваюся, що більше навчальних закладів будуть брати участь в цьому процесі вже на постійній основі на загальноміському рівні. А поки що вже до кінця року 37-й школі виділять 60 тисяч гривень з міського бюджету Кам'янського на реалізацію їхніх проєктів-переможців. Учні, кажуть, долучаться до конкурсу й у 2022 році. У міськраді ж акцентують, якщо пілотний проєкт вийде успішним, його поширять на всі освітні заклади міста. Галина Ізмайлова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». «Живи» у Дніпрі співачка-волонтерка Христина Панасюк презентувала новий альбом. Він присвячений бійцям на передовій, волонтерам та загиблому побратиму Сергію Гаварі. Прем'єра співпала із днем його народження. В альбомі «Живи» авторські композиції. Усі написані протягом 2020-2021 років. Серед гостей концерту були ветерани, волонтери, курсанти-правоохоронці. Співачка-волонтерка з 2014-го дає концерти на Сході. Цей альбом – п'ятий у репертуарі виконавиці і лауреатки фестивалю пісні «Народжені в АТО». В альбомі 13 пісень, вони різні – про кохання, про життя, про війну, про те, що я сама особисто відчуваю і те, що відбувається в мене в житті. Тобто це вони пісні авторські про… Воєнна служба в зоні АТО. У мене на флешці пісні були записані, і в телефоні. Я записував в інтернеті, я слухав її пісні. Вона дуже класні пісні поє, чувствується, вона дуже переживає за нас, взагалі за Україну. От, і мені дуже було приємно її пісні слухати. Вона дуже багато про АТО поє, вона молодець, що не боялася приїжджати к нам. Медальний дощ в Івано-Франківську. 9 золотих, 9 срібних і 14 бронзових. Саме стільки нагород завоювала команда Дніпропетровської області на Кубку України з таеквондо ІТФ. Також не пасли задніх представники Дніпропетровщини і на домашньому юнацькому Кубку України. За підсумками обох турнірів, дніпряни вперше піднялися на срібну сходинку п'єдесталу в командному заліку всеукраїнських змагань. Більше знає наш В'ячеслав Куліш. Так тріумфально повернулися додому дніпровські спортсмени з таеквондо ІТФ. 2 кубки і 32 медалі різного гатунку. Емоції зашкалюють, зізнається головний тренер збірної Дніпропетровської області Олександр Денисов. В цьому році, произошло те, що і повинно було произойти. Всі після длительного перерыва, после наших всех карантинных зон, все были голодные, поэтому все полетели на соревнования и все-таки сделали эту Украину, сделали успешно. Щосили молотить боксерську грушу один з героїв змагань – 18-річний Олександр Мирошник. Перемагати на Кубку України для нього вже звична справа. Цього разу на турнірі в Івано-Франківську дніпрянин переміг усіх суперників у вазі до 58 кілограмів. А у фіналі ефектно виграв у представника Херсона. Ну, це був фінал вже. Я розумів, що зможу виграти його і показати якийсь красивий удар вже. Соперник був послабее, і от я вже зробив красивий удар торнадо. Проте фінал у вазі до 52 кілограмів вийшов виключно дніпровським. У так званому дербі сильнішим виявився Максим Чорнодуб. 18-річний чемпіон каже, переможну стратегію вигадав вже під час самого бою. Я працював, як я завжди працюю. Були моменти, в яких у мене, звісно, не вийшло, але я швидко придумав нову стратегію, і вона, входила в бой. Зовсім юна Анастасія Твердовська тримає в руках свою першу золоту медаль. Дівчина згадує, дуже хвилювалася, особливо у фінальному поєдинку із киянкою. Це було дуже страшно. Перший раз, не знаю, дуже сильно хвилювалася. Найтяжчий бой – це був найпоследній. Дівчина хоч була і ніже мене, але вона дуже добре заходила на руки. Ну, можна сказати, майже боксерша. Вона дуже добре працювала. Було дуже складно з нею.
Ще одна золота медалістка Анастасія Кіпкало, спортсменка, розповідає, у фіналі взяла реванш за минулорічну поразку. Це була скоріше перша Україна, на якій я зайняла перше місце. Потому что в прошлом году я проиграла сопернице в полуфинале, и в этом году у меня получилось выйти все-таки в финал и виграти у цієї суперниці. Пишаються своїми вихованцями у Дніпровській дитячо-юнацькій спортивній школі боксу і єдиноборств. Вони на правильному шляху, каже директор закладу Олександр Багацький. Наша дитяча юнацька спортивна школа бокс і єдиноборства від душі поздравляє ребят, зайнявших призові місця в Кубці області, в Кубці України. Также ми хочемо поздравити тренеров, которые хорошо наладили тренерскую работу, которые серьезно относятся к своей тренерской работе. Наразі спортсмени готуються вже до відповідальних стартів наступного сезону. У лютому пройде чемпіонат України у Вінниці, а з 25 березня у Хорватії стартує чемпіонат Європи з таеквондо ІТФ. В'ячеслав Куліш, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Це була остання інформація на цю годину. Більше новин на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь з відкритим. Бажаю вам гарного дня та натхнення.